Добре, спробуємо зараз. Тут так багато хто навіть не здогадується, що є певні відповіді на сучасні запитання в старозагідній книгі. Чому певні книги не увійшли до Біблії, але з них беруться богородичні свята? Велика частина богородичних свят, вони взяті з апокрифів. І, в принципі, це логічно, бо тут маємо, так би мовити, два джерела нашого віри. Тобто Біблію як базу і, в принципі, традицію передання. І ці тексти, вони не обов'язково мусили війти в канон, в Біблію, тому що вони в своїй суті є певними розповідями, яких відчувається такий, я би сказав, певний жанр. Жанр передати якусь цікаву річ, ідею, але воно не завжди занурене в повністю біблійний світ. Тому, наприклад, там проти Євангелія Якова, воно є дуже добрим текстом для читання, але ніколи не було і не розглядалося як включене в канон. Ось. І це насправді великий, я би сказав, такий позитив католицької церкви, коли є речі, які ми не читаємо в каноні, але до них ставимося дуже серйозно, їх досліджуємо і на їхній основі вибудовуємо дуже багато речей, навіть ті самі твори у цій церкві, які ніколи не будуть в каноні, не потрібно, щоб там були, але вони для нас є джерелом величезної богословської думки і духовної, ну і тексти, які допомагають зрозуміти епоху і зміну, скажімо, цих певних тенденцій в богословії, відповідей, тому що в кожну епоху християнство давало відповіді на ті виклики, які приходили. З чого почати читання Святого Письма? Я думаю, що найкраще розпочинати з Нового Завіту. Тобто, наприклад, з Євангелія Марка, яке вже в Древній Церкві використовувалося як таке катехетичне Євангеліє. Його давали читати тим, хто тільки починав знайомитись. Воно справді просте, легко читається, доступне, і вже після нього можна переходити там до інших синоптиків, до Матвія, Луки, ось і так далі. Велику помилку, як на мене, роблять ті, хто починають читати зі Старого Завіту. Власне, якщо проходять ще книгу «Буття і вихід», то далі вони, як я вже казав, ламаються просто на тих книги, які не розуміють. А коли доходять до Ісуса Новина, до Самуїла, то там взагалі в них згіршення величезна і проблема, бо в цих книгах чітко говориться про знищення, про вирізування, і знову людина читає це як таку хронологію історично наповнену, а насправді це і богословський текст. І богослов'я там є показати, власне, співвідношення маленького народу, який відвоює величезних потужних племен, народів, які там прогрішилися в частини землі. Але це не потрібно сприймати в нашому сучасному розумінні хронології, історії. І це треба бачити під тим кутом, під яким писав, скажімо, автор. Ну і плюс завжди би вартувало підчитувати якось паралельно якісь коментарі. Тобто щось, що є навіть українською мовою, чи іноземними мовами, там англійською. А ось, щоб розуміти краще контекст, історію, формування, тоді воно доповнює картину. Тоді Святе Письмо не виглядає як така дуже незрозуміла якась оповідка, міф, з якою тяжко, скажімо, дійти до розуміння. Чому греко-католики читають Святе Письмо менше, ніж інші конфесії? Дискусійне питання. Мусить бути якийсь термометр, тобто, щоб ми виміряли, хто читає більше, хто менше. Є справді миряни, які мене завжди подивляють і дають мені наснагу, бо вони читають щодня, читають за певними програмами, читають в сім'ях, і це справді дуже добрий приклад. А є такі справді, які не читають, і для мене найбільшим, скажімо, здивуванням є, коли я чую від людей там духовних, які кажуть, що ми так не дуже читаємо, там особливо Старий Завіт, він такий тяжкий. І я розумію, що це справді для нас, християн, це є величезна проблема, бо ми не знаємо бази того, що ми віруємо. Бо, в принципі, Святе Письмо, воно людині дає дуже багато матеріалу для роздумів. І тому в тому плані, справді, протестантів є оця, скажімо, традиція, чи як сказати, читання Святого Письма, бо це єдине джерело їхньої віри. Ось. І тому християнам, власне, в них треба повчитися. Загалом християни одні води, різні конфесії можуть дуже багато повчитися. І, власне, серйозне ставлення до читання Святого Письма, роздумів на них, власне, ми би могли навчитись протестантів. Ось. А також в католицькій церкві є багато позитивів, бо ми маємо багато документів, текстів, які допомагають читати, які нам показують, як читати правильно, як не впасти в певні крайнощі. І це така, скажімо, важлива робота, бо власне, зерно гірчиці починається з того, що до нього треба приготуватися, його треба знайти, його потрібно засіяти. Тобто ми часто випускаємо всі ці інструменти і впадаємо зразу в крайність. Прочитав, не зрозумів, закрив і забув, знаєте. Новий заповіт важливіший за старий? Той маркіонівський голос тут в студії. Як і старий, так і новий завіт, він є Словом Божим, цілісним. Ось так, повнота об'явлення, скажімо, і прихід Христа описаний в новому, але без старого зрозуміти Христа, його логіку, його промови, і взагалі те, що потім отримала церква як величезний дар. Навіть наше
богослужіння – це є наслідок впливів юдейського богослужіння, храмового, синагогального, і тому без одне без іншого не працює. О, і, в принципі, ці церкви, як я вже згадував про Маркіона, той самий Іриней Ліонський, інший Тертуліан, вони його засудили, бо сказали чітко, що ми не можемо відкидати Старий Завіт. Тому важливіше, я би сказав, легше сучасному християнину читати Новий Завіт, факт. Але важливими є обидва. Якщо їх читати паралельно, відсилаючись і дивлячись на тексти, які вплинули одні на одних, то тоді, в принципі, можна побачити повноту Слова Боже. Хто вирішив, які книги мають увійти до канону? Це наскільки довга, глибока дискусія, що, напевно, ну, дійти до істини дуже тяжко. Бо ви розумієте, що різні маємо канони, навіть дивлячись на великі групи конфесій. Тобто протестантів є один, базований лише на єврейських книгах, які є в єврейській мові. В католицькій церкві є так звані і второканонічні книги, особливо в Старому Завіті. І маємо східні канони. В різних, причому, напрямках, де є інші книги, їх ще є більше. І тому питання того, що основа, центр завжди є один той самий, тобто п'ятикнижжя завжди є усіх, є пророки ті самі, і завжди є питання з історичними книгами і поетичними. Новий Завіт загалом усіх церков однаковий. І це є наслідок, скажімо, певного читання спільнотою і впливом, я думаю, між текстом і спільнотою. Тобто вони відчитували в тих книгах те, що для них було дуже важливе. В цих книгах спільнота, певна церква, бачила якісь відповіді, які були дуже-дуже потрібні, власне, в цей момент. І тому воно так ставалося, що воно потрапляло в канон. І таким чином маємо трохи різні канони в різних конфесіях, але, знову ж таки, осердя завжди залишається одне для всіх. Є офіційні коментарі Української греко-католицької церкви на Святе Письмо. Офіційних взагалі такого поняття вже давно нема, бо церква колись давно в історії з тим попеклася. Тобто, коли говорилося, видавалися документи, наприклад, там, що тільки Мойсей написав оригінально все п'ятикнижжя, там Матвій написав все Євангеліє і так далі. Тобто ці речі тепер, тобто офіційних коментарів немає. Є коментарі, які церква благословляє, видає, допомагає видавати і каже, що ми оце рекомендуємо, але таких, що вони є офіційними. В плані, як офіційні документи, там папські енцикліки, чи там послання синоду, чи блаження, що у нас такого, на щастя, немає. І кожен критичний християнин, який критично мислить, він може спокійно читати коментарі, будь-які коментарі, але якщо він бачить, що вони йому допомагають, що вони відповідними, що це не є лише фантазія уявлення автора. Тому я би сказав, ну, в УГКЦ нема офіційних коментарів, але є якісні коментарі, є добрі, але їх є замало, і є замало історично-критичних таких коментарів, які глибоко заходять в текст і показують читачу справді глибину від Божого Слова. Цього справді бракує. Чи достатньо просто вірити, а Святе Письмо чути тільки на богослужіннях? Просто вірити, ну, насправді, я думаю, що це рівень віри десь дитячого садочка, коли я просто вірю або вірю в душі. Ось, насправді, християнство – це дуже комплексно і дуже складно. Якщо пробувати тим жити по-справжньому, то воно саме в цей спосіб життя ставить дуже багато запитань. І не поглиблювати – це означає просто десь навіть не розуміти того, що ти віриш. Тому, власне, читати Святе Письмо, читати добрих авторів, християнських авторів, нехристиянських авторів, навіть того самого Ніцше. Ось це вже допомагає бачити, наскільки все є непросто і скільки було викликів на її церкві, на які вона в певні моменти давала дуже добрі відповіді, а в певні моменти промахувалися, тобто не до кінця розуміла, знаєте, контексту, скажімо. Тому просто ходити можна, але питання, чи це буде дорослим християнством. Це, напевно, буде щось, але тяжко тоді означити, яка це віра. Чому Бог незмінний, але різний у Святому Письмі? Почнемо, чи Бог незмінний? Це питання, бо Бог як Бог, як трансценденція, він незмінний. Але в стосунку до людини, особливо, що Старий Завіт, що зрештою Новий Завіт, Бог готовий поміняти там свою поведінку, наприклад, бажання людину, чи там певний педагогічний процес зупинити, чи покарати, він готовий відкликати, коли він бачить зміну, переміну. Ось тому казати, що є різні образи Бога, я би так не казав, бо ми і в Старому Завіті маємо Бога люблячого, який плаче над своїм народом, який з ним іде в полон, наприклад, в Єзекіїла, який вчить дитину, свій народ ходити, як в Осії ми це маємо в 11 главі, такі дуже люблячі, дуже ніжні образи Бога. А з іншої сторони, маємо і в Новому Завіті, наприклад, в тексті Діяння про Ананію і Сафіру, де Бог в один момент, знаєте, бере і вбиває подружжя тільки тому, що вони не бажали віддати всі свої кошти на добро спільноти, а точніше приховали і хотіли видати, знаєте, частину за все, тобто обман. Ось. І це теж дуже така гостра реакція. Тому Бог, насправді, він
є один і той самий в цілому Святому Письмі, тільки в різних книгах його образ має різні характеристики. Він по-іншому виявляється. Той самий Бог в Амоса, це є Бог, який там кричить, який виходить на гору, який голосно речить, як лев до свого народу. Хоча в кінці, знову ж таки, приходить пророцтво про спасіння, про надію. І натомість в Осії він виступає як Бог, який є в подружжі зі своїм народом, і він також його любить, але в певні моменти він також його карає, виводить в пустиню, знімає з нього одяг. Ну, тобто такі різні тексти. Тобто в залежності від того, в який історичний момент писалися книги, що автор біблійний хотів передати, він таким чином робив оцей образ Бога, пояснював через людські метафори, бо інакшого способу нема. З Христом маємо дуже величезну гаму різних, скажімо, його способів поведінки з різними людьми. Він може бути дуже гострий з тим самим Петром, з фарисеями, і може бути дуже лагідний, коли бачить людину, яка страждає. Або випробовувати когось, щоб показати цінність цієї віри, або і глибини занурення людини в Бога. Образ Бога, він має дуже багато різних, скажімо, різних сторін, і важливо не дивитися лише на одну сторону цього, так мовити, діаманта, але бачити, що насправді, в залежності від того, який період, і запитання, так воно може мінятися, але сутність Бога, ну, залишається одна та сама. Як перечитувати Святе Письмо знову і не нудитися? Особливі Слово Боже, що воно справді є незмінним вже, якщо там брати Старий Завіт вже тисячі років, ось Новий Завіт також, але в чому суть, що воно, знову ж таки, відповідає на ті питання, які нас цікавлять. Тобто, якщо підходити до Святого Письма, як до книги, яка може щось мені сказати, про мене може щось сказати, то завжди мої обставини будуть іншими. Я є один зараз, інший був перед війною, ще інший був, коли був студентом. Знаєте? І Святе Письмо давало відповіді на своїх сторінках на певні ключові питання, або ставило ще більше запитань. Це також, ну, не потрібно використовувати Святе Письмо як такий нотатник-цитатник, знаєте, де я собі читаю, і, в принципі, от Бог мені тут каже, йду виконую. Насправді, це дуже таке банальне розуміння Святого Письма. Воно ніколи не було написане як книга, знаєте, покрокового, скажімо, життя. Тобто, воно дає інформацію, воно дає ідеї, а людина має їх переосмислювати, перевіряти на собі і з тим жити. Тому, якщо читати його через призму себе, що воно мені щось може і має сказати, тоді воно буде дуже цікаво. І ті самі тексти, знову ж таки, парадокс, що у нас літургійний рік є, так би мовити, тільки один рік, не як там Римо-католицької церкви, 3 роки, ми чуємо ті самі недільні тексти на читання на літургії під час тижня ті самі, але вглибляючись, ми бачимо, що воно має різні акценти, різні нюанси. Топ-5 наслідків регулярного читання Святого Письма. Перший топ. Ми починаємо розуміти краще, яким був Бог в історії. Ми краще починаємо бачити себе включеними в історію спасіння, що насправді це історія спасіння, це не є щось таке глибоке, далеке від нас, а навпаки, що ми в цьому перебуваємо. Третє – це здатність бачити, що зло – це зовсім не абстракція, що зло воно має конкретних виконавців і що Бог, в принципі, готовий це зло викорінювати, знищувати справді. Ось. Також я би додав це для себе поглиблення розуміння богослужіння, що є дуже важливо, бо справді наше візантійське богослужіння, чи це утрення, чи вечірнє, чи навіть літургія, його зрозуміти без читання Святого Письма, ну, насправді, це нереально. Тому для багатьох воно тепер виглядає такою театральною виставою, яка в собі, ну, дуже має мало спільного з реальним життям. І п'яте, я знаю, ну, зрештою, це поглиблення того, що я називав на початку, ну, вірою, дорослою вірою. Тобто, перечитуючи Святе Письмо, я постійно буду його відкривати, а воно буде мені відкривати мене саме. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.